Вітаю. Програма «Серед тижня» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні будемо говорити про Тараса Григоровича Шевченка. Власне, про життя Кобзаря, про його творчість, а також про багато цікавих інших моментів, які маємо сьогодні. Ми – сучасники, коли дивимося там постановки про великого Кобзаря за його творами. І про все це ми сьогодні будемо говорити із народним артистом України Валентином Судаком. Вітаю вас. Дякую. У вас є досвід постановки творів Шевченка, так? Розкажіть детальніше. Шевченка в нашому театрі йде, вистави ми граємо. Це в репертуарі нашого театру вистава «Назар Стодоля». Я хочу заакцентувати на тому, що це єдина п'єса, яку написав Тарас Григорович Шевченко. Всі інші його твори, які йдуть в театрі, це вже інсценівки на його твори, на або поеми, або на балади, або на повісті. Повість «Мати наймичка». П'єса іде, вистава, вірніше, іде в нашому репертуарі «Відьма», за поемою «Відьма», потім іде за поемою «Катерина», вистава іде, і «Сліпий», за поемою «Сліпий», поема «Невольник». Деякі вистави, вони по ті чи інші причини не йдуть. Ну так, на жаль. Одні народжують дітей, йдуть. Тобто змінюється акторський склад. Змінюється акторський склад, інші йдуть в інший світ. І тому вистави, але вони поновлюються в репертуарі весь час, є вистави Шевченка. Ви виконували роль, я так розумію, від автора грали, так, у творі «Мати наймичка», так? Склалося так, що в нас, коли працював народний артист України Володимир Грипич, він запропонував поставити «Мати наймичку», за повістю «Мати наймичка», зробити виставу в нашому театрі. І запропонував мені зіграти роль автора. Сама повість дуже маленька по розміру, і тому туди треба було додати цього автора. Ви знаєте, я спочатку боявся це робити, тому що ми вирішили з Володимиром Григоровичем не робити портретний грим. Не робити, ви зовні не були схожі? Зовні абсолютно нічого. Я одягав тільки десь такий сюртук, який був тоді і носив і сам Шевченко, ми інколи бачимо його на портретах, сірий, ну і практично все, і вуса тільки збільшені були трішки мої вуса в розмірі. І ми працювали на цій виставі. Було дуже цікаво працювати. І от у вас тут є питання, чи важко ставити і грати Шевченка на сцені. Знаєте, не важко, тому що він настільки земний, настільки простий, він настільки доступний в усьому. У співах, у танцях, у музиці, у слові, що там просто вивчиш текст, і до його навіть не треба було вчити, зубрити, як то інколи робиш. Щоб вийти на сцену, зіграти Шевченка. Грав я від автора. З цієї вистави «Мати наймичка» ми були на фестивалях у Брянську, були на фестивалях у Гомелі, отримали високу оцінку. Як сприймала публіка? Ми завжди їздили на гастролі. Я 71-го року працюю в театрі, у нас не було жодного року, щоб ми не виїжджали за кордон. На гастролі в Росію, Білорусію, Прибалтику, пізніше були вже в Грузії. Все сприймалося. Вони просили інколи, не грайте нам російську драматургію, грайте українську класику. Для нас це цікавіше, для них це дійсно було цікаво, а нам не грати Чехова, там приїжджати чи сучасників драматургів. І ми грали українську класику українською мовою. І всі сприймали ці циганки Ази, і Сорочинський ярмарок, і Майську ніч. Так от, граючи «Мати наймичку» на фестивалі «Слов'янські театральні зустрічі» у місті Брянську, там було дуже багато, там буває, учасників цього фестивалю. І критика театральна була велика, яка була і з Прибалтики, і з Білорусі, і з Москви, і з Санкт-Петербурга. Була, я пам'ятаю, головою журі була Галіна, здається, Мойсєєва із Свердловська, яка має свою там журнал театральний. І вона
дивлячись, подивилась виставу, і я добре пам'ятаю, що, ну, по-перше, я скажу за свою роль. Вона подивилась, сказала, мені вперше сподобалось те, що автор, верніше, виконавець ролі автора, не заважає мені дивитись виставу. Доповнює і фізично, і психологічно, і емоційно все те, що відбувається на сцені. І в неї були ще такі слова, мені було дуже приємно, та нам усім, що вона говорить, неужели вам треба пройти в театр кастинг красоти, особливо серед жінок, щоб от вийти на сцену? У вас такі красиві дівчата, у вас такі, така порода і така природа, що просто можна позаздрити трупі вашого театру. Ну, це було дуже приємно, і ми дуже багато схвальних відгуків почули саме на цьому фестивалі. І потім ми були на фестивалі вже після цього в Гомелі. Публіка теж дуже гаряче сприйняла. І, ну, там не можна без сліз, без оплесків, і без того, щоб от любуватись нашою породою, природою, як то кажуть, і мовою, яку написав Шевченко. Скажіть, от є якась складність постановки самотворів Шевченка на сцені? Ви знаєте, я думаю, що складність, як і у кожної вистави, у кожній виставі є складності свої. І підбір акторів, і режисури, і особливо музичний момент у виставах. Є багато вистав, які пишуться, спеціальна музика пишеться спеціально для цієї вистави. Наприклад, Назар Стодоля, яку в постановці ще покійного заслуженого артиста України Віталія Рудницького, який став Назар Стодолю, і музика написана до цієї вистави Міщинським. Там є друга дія повністю відбувається вечорниці у селі. І ця музика звучить, то вся друга дія, вона була навіть нами перенесена в концерти нашого театру, тому що вона йде чисто 45 хвилин чисто музичного матеріалу. І я хочу ще сказати ще таку штуку. Я не був задіяний там як у якійсь ролі. Ми всі були у масовці, вся молодь театру. Це Назар Стодоля. Назар Стодоля. Грали тоді виставу Віктор Мірошниченко, відомий як і кіноактор, і актор. Виноградов, заслужений артист Мороз Петро, заслужена артистка Ема Мороз. А ми були в масовці. І я хочу ще сказати, згадати те, що момент, що коли йшли вечорниці, і там звучить пісня «Закувала та сива зозуля», відома українська пісня, глядач завжди вставав на цій пісні. Точно так же, як зараз він встає, коли ми співаємо молитву про Україну, Лисенка. І на той час гімн нам просто не дозволяли гімн України співати. Та взагалі його нігде не було, ні на яких заходах, а люди вставали. Ми співали, всі актори були зайняті в цій виставі, не дивлячись заслужений, не заслужений, народний, зайняті в цій виставі. Ми приходили і грали цю другу дію, запрошували ще студентів училища Ревуцького, вокалістів, щоб нам допомагали, бо там дуже складна партія в цій пісні. І от у цьому складність дуже була, дуже велика. То є такі моменти. Так, да, і як і балетмейстеру, щоб передати повністю вечорниці, які відбуваються в селах. Якби вам запропонували зіграти роль Шевченка, от самого Шевченка, так от як би ви готувалися до цієї ролі, які б риси його от взяли б, яку манеру поведінки взяли б? От, ви ж вивчали вже, так досконало Кобзаря знаєте. Знаєте, ну я яким би ви його хотіли показати глядачу, скажімо так. Я вже сказав, що мені довелося зіграти роль від автора. Ну це я не хочу сказати, що я грав Шевченка, але я, взявши роль, взявши цю п'єсу, повість «Мати наймичка», прочитав. І я зрозумів, що вона мені дуже-дуже-дуже близька. Чим вона близька? Я теж родом сам із села. Я абсолютно знаю всю природу села. Як там говорять, як там ходять, як там працюють, як там гуляють, співають. Ну і єдине, що мені треба було, це якось зрозуміти
і передати, що мав на увазі Шевченко, коли він писав цю невеличку повість. Я хочу заакцентувати на тому, що багато хто плутає «Мати наймичку» Карпенка Карого і повість «Мати наймичку» Шевченка. І коли ми стали працювати над цією невеличкою нашою вже п'єсою, мені не було важко, абсолютно не було важко. Мене єдине, що було, позиція на сцені і позиція в житті. Ну так склалося обставини, що у мене була на руках мати моя рідна, яка практично вже помирала. І фінал вистави дуже-дуже збігався з тим фіналом, до якого приходила моя мати, і я приходив на репетиції в такому стані, що Володимир Григорович говорив: тільки тримайся, Валентин, тримайся, це твоє. Ну, це те якраз те, що тобі потрібно, і тобі нічого не треба грати. От, передай всі ці почуття, які в тебе всередині, вийди і передай на сцену. Не знаю, це вдалося, не вдалося. Ну, коли ми зіграли прем'єру, і там слова були такі, що вона знайшла дорогу до свого храму. Я ці слова не розказав, я їх просто пробулькав, тому що мене все кипіло, мене все плакало, ридало всередині. Ну і оце в цьому була така складність життя і сцени. А от яку роль якого героя створив Шевченка, ви б, можливо, хотіли зіграти? От хто вам більше за всіх імпонує, скажімо так? Я не думаю, що я взагалі такий актор, що я граю те, що дає мені режисер. Я ніколи не мріяв, я хочу там Ромео зіграти, що я там то ще щось когось зіграти. Я завжди заздрю людям, які от щось грають, ось як здорово. Я радуюсь за них. А так, от сказати, що я хочу зіграти зараз то долю. Ну а може я хочу іншого якогось зіграти. Для мене, я ж кажу, з задоволенням виходив у масовці і співав цю «Заковала та сива зазуля» і чекав ці моменти, коли люди піднімуться. Для мене це було вище, ніж зіграти якусь центральну роль. Люди ходять на вистави Шевченка. От як сприймають сьогодні в Чернігові? Ну, по-перше, я хочу сказати, що взагалі Шевченка, як от тут є питання у вас, Шевченка ставити треба і просто, і по сьогоднішньому. Не треба передавати оцей весь побут, який був колись. В цьому дуже мені подобався режисер Володимир Грипич. Він настільки лаконічно, він все відмітав зі сцени, все забирав. Не треба мені оцій мішури, як то він казав. Не треба мені оцього побуту. Я хочу, щоб ви були трішечки над землею. Я хочу, щоб були трішечки поети, навіть у прозаїчному творі. У цьому заслуга Шевченка і в цьому, я думаю, заслуга всіх режисерів, які ставлять. Він не хотів, щоб ми там клеїли бороди, щоб ми виходили там з вусами великими, щоб ми ходили в шароварах, там, як то кажуть, шароварщину ці грали. Ні. Для нього було головне, що ти в собі відчуваєш всередині і що ти хочеш цим сказати, цим чи іншим твором. І я думаю, що так його треба ставити і зараз. А от ваша особиста думка, от саме так ставить, да? Тобто, як ви взагалі, хочу спитати, сприймаєте осучаснення творів, імпровізації, тобто таке, додавання якогось таких сучасних моментів, там, ноу-хау? Ну, сучасного моменту, я розумію, про що ви хочете спитати, взяти, наприклад, виставу «Сліпий». Ця вистава була поставлена десь у 90-му році, і ми в 91-му році, вже відбувалися такі події, тоді в Радянському Союзі, і ми побували з цією виставою у Москві. Ви можете собі уявити? До цього, і побували в Москві, ми грали в театрі Вахтангова. На нас, звичайно, там дивились на таке щось приїхало звідкись, Бог його знає звідки. І як це вони, оці хохли, як то кажуть, дозволяють собі такі речі. Було колись на Україні, равіли гармати, було колись на Україні, запорожці вміли панувати. Хто це, що це, звідки це все? Єдине, що вони тільки ще присікались до нас, чому у вас такі бідні костюми? А наші костюми були дуже цікаві, тому що
з цього полотна, з домотканого полотна, на цьому були трафарети наших облич, там людей великих, козаків, жінок. І вони оцього вони не зробили. От якби ви зробили костюми із парчі, щоб було золото, вийшли всі хлопці, вийшли такі козаки, всі красиво було всі. Ми не про це грали. І оце заслуга Грипича в тому, що він змінював, змінював ставлення до Шевченки Ади, змінював ставлення до вистав взагалі української класики. І в цьому його заслуга. Ця вистава знову таки не побутова, як і мати наймичка і сліпий. Там нема цих сліз, як то кажуть, і всього на світі, що ну, буває такі побутові вистави, які доводиться інколи і грати. Багато музики, багато балету. А до цього ми побували до Москви, ми ще встигли побувати на ювілеї композитора Злотника, який написав музику до Думи опери. Верніше, він написав Думу оперу до Невольника. Вистава у нас називалася «Сліпий». І ми побували на концертах Злотника в Києві, працювали у Палаці Україна, і, де нас побачили дуже багато глядачів і дивувалися, що це невже в Чернігові є такий гарний, розумний, цікавий театр. От ви як актор, який вже знайомий безпосередньо з Шевченком, грали фактично Шевченка, що ви порадили, як вивчати варто його в школі? Тобто ви вже згадали на початку нашої розмови, що такий стандартний підхід, і ми боїмося, для нас це якась ікона створена. Ну так, це наче вчитель, якому треба прийняти, отримаєш двійку. Да, от подавати вчителям. Я взагалі думаю, що Шевченка треба вчити не в школі. Шевченка треба вчити вдома, коли дитинка зовсім маленька. У мене такий був приклад, я вам розкажу зараз. Я викладаю ще, на щастя, викладаю в училище Ревуцького культуру мови, пластику, майстерність актора. І по культурі мови ми проходимо там вірші, прозу, монологи. І в мене був хлопчик, мав дуже чудовий голос, вступив в консерваторію, та-та-та-та, і таке інше. А коли він говорив, він заїкався. І як тільки ми доходили от на практиці, давай з тобою вип'ємо вірші, що-небудь треба розповісти прозу, ну треба на пам'яті розповісти і знати, як і чим вона відрізняється, ну це специфіка цього предмету. І він починав говорити, він настільки хвилювався, він збивався, він починав плакати, і я не знав, що з ним робити. Поставити п'ятірку я не можу, тому що людина заїкається, воно має такий дефект, на жаль. А вокаліст, він просто чудовий. І я кажу, давай ми, знаєш, що з тобою зробимо? А давай ми з тобою і будемо співати цю пісню, цей вірш. Посажу я вишеньку для своєї донечки. Хай росте малесенька. Там і таке інше, і таке інше. І коли він почав наспівувати, ми всі сиділи і плакали просто. От я думаю, що отаке саме, це треба робити з самого маличку, з дитинкою вдома. Має рости сім'я. Садок вишневий коло хати. Ну що ще може краще бути для дитини, коли мати чи батько, чи бабуся їй розкаже людською мовою садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, платарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата. Ну і таке інше. Тільки мовою доступною дитині. Ми ж розповідаємо казочки. А що, хіба це не казка? Такі слова, такі красиві. І такі приємні, такі душевні. Звичайно, цікаво розповідаєте. Розумію, що про Шевченка можна говорити годинами. Дуже багато можна. Але наша програма, на жаль, завершується. Я вас прошу наприкінці нам процитувати. Я от хочу повернутися до того, що я сказав, що коли ми ставили мати наймичку, там чисто технічний був такий момент, що треба було перекрити завісу і маленьку відбивочку зробити між тим, коли забрали дитину батьки, коли Лукія залишили, батьки забрали. І тут треба була маленька, чисто технічна перерва, щоб перекрити завісу, поміняти декорації. І Володимир Григорович, царство небесне,
Харибисне, я його сьогодні дуже багато згадую, тому що мені довелося з ним, пощастило з ним дуже багато працювати саме в шевченківських виставах. І він каже: «Валентин, знайди мені, будь ласка, завтра прем'єра». А він сьогодні мені каже: «Валентин, ти от знайди мені, будь ласка, якісь такі вірші, щоб невеличкі, невеличкі. Не треба відволікати, ще попереду вся вистава, тут з самого початку. От, знайди мені такий невеличкий віршик, щоб, ну от, все, ти все сказав». Ну, це треба було взяти Кобзаря, перерити все, що тільки можна. І до того ж я шукав такі вірші, щоб ніхто його не знав, ніхто його не бачив. Я сидів, дивлюсь вже друга година ночі, а я не можу. Ну, великі поеми є, великі вірші є, вірші, які ну, абсолютно не туди не вписуються в канву мати наймички. І раптом ні з того, ні з цього. Я так, ну, от, що буде, то й буде. Я відкриваю книжечку. І читаю, і сам собі не вірю. І коли я приніс цей віршик Володимиру Гройовичу, я говорю: «Де ти, що це Шевченко написав?» Я кажу: «Це написав Шевченко. Ану, покажи». Я вам приніс того ж, та книжка, що мені вчора дали. «Ану, давай, читаємо». Я прочитав, і потім цей віршик так і залишився у нас уже у виставі «Мати наймичка». «Рости, рости, мій синочку. Мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбито, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть». Ну що може бути болючіше, правдивіше, ніж оці рядки, які щойно прочитав? Я вам дуже дякую за надзвичайно цікаву розмову. Я сподіваюся, що не останній раз говоримо в цій студії про Тараса Григоровича. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про великого Кобзаря, про його життя, про його творчість, власне, як ми його сьогодні сприймаємо. До наступних зустрічей.